Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 грудня середи. Сьогодні у випуску. Працювати на Сумщину регіон з майбутнім. Так, на першій прес-конференції визначив свою місію новий губернатор області Ігор Яговдик. Без державного бюджету немає міського. Сумські депутати прийняли тимчасовий розпис кошторису на перший квартал наступного року. З 1 січня 2014 року в Україні запроваджується податок на нерухоме майно. Працювати на Сумщину регіон з майбутнім. Так, на першій прес-конференції визначив свою місію новий губернатор області Ігор Яговдик. За його словами, пріоритетом в роботі обласної влади стане збереження діючого курсу. Серед нововведень – розвиток туризму та апаратні наради щопонеділка. Так, вважає очільник регіону, діяльність чиновників буде більш відкритою. Як і обіцяв при призначенні, першу прес-конференцію новий губернатор дає менш ніж за тиждень. Ігор Яговдик говорить, готовий підсумувати рік, який пропрацював в команді попередника. Своє призначення коментує ще раз. Я вважаю, що це відповідна оцінка президента роботи Юрія Павловича Чмаря. Тому що його заступник був назначений в якості преємника на цю дуже відповідальну посаду. Звідси і стратегія подальшої роботи. Курс той же, обличчя в команді теж. Щоправда, тепер замість 5 у губернатора буде 4 заступники, і роботи їм додасться. Перший вже є, і є остальні 3 зами. Тому я одразу сказав, що я не сторонник революційних мір. Я привик довіряти людям. Я вважаю, що зами тепер вже мої професіонали. За словами Ігоря Яговдика, програма «Нова Сумщина-2015» отримує продовження. Нову «Сумщина-2020» створять за тим же принципом – зосередженість на соціально важливих інфраструктурних проєктах з розвитку медицини, спорту, сфери послуг, а також будівництві доріг. Новий губернатор вже має і свої фішки. Один із найважливіших пріоритетів, ісходя з особливостей нашого регіону, должен все-таки использование нашего туристического рекреационного потенциала области. Я считаю в этом будущее. И об этом говорят не только мы, но говорят эксперты и говорят инвестора. Ще одне нововведення від Яговдика – максимальна відкритість чиновників для жителів регіону та журналістів. С нового года мы попробуем, как вот получится, вместе с вами посмотрим. Попробуємо проводити апаратне по понедільникам, присутствие преси і не боятися негатива. І краще я, як губернатор, відповідаю на всі ваші питання о тих чи інших моментах, ніж потім буду розказувати, що це не так, або опровергати ті чи інші домисли. У нас буде мир і спокійство, і согласие тим, чим славиться Сумщина. Та головне завдання, до виконання якого лишається тільки рік, не змінюється. Ігор Яговдик говорить, Сумщина буде в п'ятірці найкращих областей України. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Без державного бюджету немає міського. Друге пленарне засідання сесії Сумської міськради прийняло тимчасовий розпис кошторису на перший квартал наступного року. Також ухвалили зміни та доповнення до програми соціально-економічного розвитку міста і вкотре відмовили Олександру Байдаку у депутатстві. Неприйняття народними обранцями України державного бюджету на наступний рік поставило в скруту місцеві громади. Бюджет зараз не прийнятий. Тому фінансове управління працювало 2 доби вночі і підготувало, порахувало видатки першого кварталу по 1/12 цього року на перший квартал. Будемо складати тимчасові кошториси і працювати. До прийняття бюджету точно, січень точно, по тимчасовим кошторисам. Таке рішення міські депутати схвалили практично одноголосно. Також розглянули програму соціально-економічного розвитку міста на наступний рік. Це програма економічного і соціального розвитку має назву условну
Наталії Королевської. У мене є мрія. Програму будуть приймати після затвердження міського бюджету, тому в депутатського корпусу є час на внесення своїх пропозицій. Треба попрацювати, може зменшити все ж таки видатки на реконструкцію прокуратур, судів і все ж таки збільшити видатки шкіл і дитячих садочків. Підприємець Олександр Байдак знову не зміг зайняти депутатське місце в сесійній залі. Обов'язкове виконання вами та секретарем міської ради обов'язків своїх і зачитання цієї повідомлення про визнання мене обраним депутатом. Надання мені цього статусу, надання мені документів і картки для голосування. Депутати не дали слова представнику виборчої комісії та вирішили почекати судового завершення цієї резонансної справи. Якщо виграєте в суді, займайте це місце, голосуйте і все. А зараз Сумська міська рада не надає слова представнику територіальної виборчої комісії. Можете подати на мене особисто в суд за те, що я не виконую якісь вимоги начебто чинного законодавства. Все. Депутати проголосували за низку господарських питань. На цьому й завершили черговий пленарний рік. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. На Сумщині пенсії виплачувались вчасно, а їх розмір зростає. Такий головний підсумок роботи обласного пенсійного фонду у 2013 році. Про це під час брифінгу розповів очільник установи Сергій Грицай. Цього року в рамках соціальних ініціатив президента пенсії збільшувалися 7 разів. Очільник обласного пенсійного фонду зазначає, на Сумщині цей процес пройшов вчасно і в автоматизованому режимі. Два рази це пов'язано із підвищенням мінімального розміру пенсії, 4 рази підвищено пенсії ветеранам війни, інвалідам війни, учасникам бойових дій. І одного разу це з підвищенням середньої заробітної плати. Ці підвищення дали змогу збільшити в порівнянні з минулим роком пенсію на 84 гривні. І зараз середній розмір пенсії становить 1394 гривні. У 2013 році суттєво зросли пенсії у ветеранів Великої вітчизняної війни та інвалідів, учасників бойових дій. Зараз вони отримують не менше 2700 гривень. А через збільшення розміру мінімальної пенсії надбавки отримали чи не усі категорії пенсіонерів. Ви знаєте, що з 1 грудня мінімальна пенсія збільшилась до 949 гривень. Це дало можливість збільшити пенсію. Очільник управління окремо зупинився на цьогорічній реформі. Частину функцій пенсійного фонду перебрало на себе Міністерство доходів та зборів. Ми передали функції адміністрування єдиного соціального внеску Міністерству доходів і зборів. З 1 жовтня якраз єдиним соціальним внеском займається Міністерство доходів і зборів. Але ми працюємо разом, злагоджено. Передача пройшла організовано, конкретно, змістовно. Є у пенсійного фонду і проблемні питання. Сергій Грицай зазначив, що підприємства області мають великі борги перед установою. Загалом 286 мільйонів. Щоправда, цього року вдалося стягти з боржників 20 мільйонів гривень. Дмитро Сімененко, В'ячеслав Кобаляков, АТВ. З 1 січня 2014 року в Україні запроваджується податок на нерухоме майно. Функція збору коштів з власників респектабельних квартир та будинків покладається на податкові органи, але багато що мають зробити інші державні установи. З цього приводу у головному управлінні Міндоходів Сумської області відбувся круглий стіл. Введення в дію податку на нерухомість відкладалося півтора роки. До відповідного закону вносили зміни. Тепер не підлягають оподаткуванню квартири та житлові будинки, площі яких менша за 120 та 250 квадратних метрів відповідно, і дитячі будинки сімейного типу. Однак є умови. Пільга не розповсюджується на об'єкти нерухомості, житлового нерухомості, які використовуються з метою отримання прибутку. Тобто, якщо людина має будинок для квартири, кілька квартир, які використовують для себе, чи може там живуть його родичі, це одне. Здає або будинок, або квартиру у найм і отримує з цього прибуток, то тут пільга не розповсюджується.
Державний реєстр нерухомості, за яким і мають працювати податківці, не сформований до кінця. Є ще одна проблема – розмір ставки податку. До кінця 2013 року міські, ну не зовсім наші, органи місцевого самоврядування, міські ради мають визначитися зі ставками, ставками з податку, тому що ставка цього податку визначається не на рівні держави, а кожною територіальною громадою окремо на своєму рівні. Працівники Міндоходів закликали своїх колег з інших держустанов та нотаріусів, що завіряють договори про операції з нерухомістю, інформувати потенційних платників податку. Можуть в подальшому виникнути така ситуація, що ми до 1 липня почнемо направляти вже всім податкові повідомлення. В цих податкових повідомленнях буде вже зазначена конкретна сума, яку має той громадянин сплатити. Але якщо цей громадянин так і не з'явиться до 1 липня, з ним не буде проведена звірка, то ми йому направимо те повідомлення, яке буде міститися в базах даних, які можуть бути некоректними. Така ситуація може призвести до судової тяганини, яка не піде на користь ні боржникам податкової, ні самому Міністерству доходів і зборів. Працівники Міндоходів самостійно виявили у цьому році більше тисячі потенційних платників податку на нерухомість, які не були внесені до загального реєстру. Однак представники управління юстиції не схильні проявляти ініціативу, якщо вона не прописана на папері. Ми повинні діяти в межах закону, який регулює нашу діяльність. На сьогодні існує порядок подання органами державної реєстрації прав, відомостей щодо об'єктів нерухомого майна. І відповідно до цього порядку ці відомості, тобто передача цих відомостей, здійснюється на центральному рівні. Є таке поняття італійська забастовка, італійський страйк. Він полягає в тому, що люди роблять виключно те, що написано в інструкції. В подальшому Олександр Семченко попросив усіх присутніх працювати на конкретний результат, а не вишукувати пункти законодавства з метою ухилення від роботи. Ігор Тельцов, Олександр Самотой, АТВ. Губернаторська ялинка. У театрі імені Щепкіна Дід Мороз зі Снігуренькою хороводили та дарували гарний настрій малечі. А допомагав їм голова облдержадміністрації, котрий на час новорічних свят перетворився на чарівника. Подарунки та святково вбрана ялинка у театрі Щепкіна – новорічне свято. Майже 1000 дітей з усіх районів області розважає Дід Мороз зі Снігуренькою разом із вокальними і танцювальними колективами Сумщини. Атмосфера того, що є казка на землі – це найголовніше. Діткам хочу побажати щастя, здоров'я та любові. І ми будемо прикладати усі зусилля, щоб в них це дуже скоро все настало. У казкових будиночках роздають солодкі подарунки від влади. Та у малечі побажань вистачає. Натхненно пишуть Діду Морозу листи. Я хочу, наприклад, куклу. Я на Новий рік хочу собі айфон. Я хочу телефон собі. Подарунків гарних! І здоров'я усім рідним, і собі, і друзям. Щоб в подарунках були не конфети, а подарки настоящі. Да. Голова облдержадміністрації, забувши про владні кабінети, водить хороводи із маленькими мешканцями області. Потім не відмовляє у фотографії на згадку і поспішає привітати. Перш за все, наших діточок. Тому що вони більш нас ждуть, чекають цього свята. І також дорослих, тому що зі святом починається наша повсякденна робота, але так хочеться, щоб цього свята було як можна більше. Тому зі свята любі мої сумчані. Святковий ранок завершується новорічною виставою. На сцені – пригоди кішки Глаші, а в залі – гучний сміх, оплески та щасливі дитячі очі. Ярослава Тюбка, Віталій Старостенко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Далі корисна і цікава інформація. Не перемикайтесь.